В ефірі телеканалу ЮА «Закарпаття новини». В студії працює Марія Лукей. Вітаю у цьому випуску. Більше 50 повідомлень роздали сьогодні муніципальні поліцейські водіям, які під час паркування порушили правила дорожнього руху. Конституційну реформу обговорювали сьогодні в Ужгороді учасники Міжнародного центру перспективних досліджень та юристи. Більше 50 повідомлень роздали сьогодні муніципальні поліцейські водіям, які під час паркування порушили правила дорожнього руху. Про це повідомив начальник відділу контролю з паркування Ужгородської міськради Володимир Пугачов. Працівники відділу розміщували повідомлення на лобовому склі неправильно припаркованих автомобілів. Попереджувальний захід проводять спільно з патрульними. Коли почнуть штрафувати та як реагують водії, знає Мирослава Жабей. Такі повідомлення муніципальні поліцейські залишають на автомобілях, власники котрих під час паркування порушили правила дорожнього руху. Зараз інспектори працюють на площі Народній в Ужгороді. Це якби інформативного характеру лист. Наголошується на те, що водій порушив. В даному випадку правила не пише конкретно, що саме порушив, але пише порушення правил і нагадування про те, що набрав чинності закон у сфері паркування. Це вулиця Феденця. Під знаком пішохідного переходу припаркував свою автівку водій Юрій. Бачили, що стоїте біля пішохідного переходу? Прошу. Порушенням. Ні, ми зупинилися загрузити тільки. Це дуже корисно, я вибачаюся, більше не будемо повторяти. На площі Курятовича автомобілі стоять у два ряди. Порушили, ви стали на дорозі, саме порушили пункт 15.4, у два і більше ряди. Іван – один із водіїв, котрий припаркував машину на дорозі. Знаємо, а куди нам діватися? Треба з усіма порядки навести, розумієте? Для цього діють знак, я вам скажу, так, бо я 40 років водій. Дивіться, поставили знак. І от дивіться, скільки машин стоїть на нашій стоянці. Що тут треба? Тоді тільки не для нас. Треба от і одних. Нас попереджають, а цього їх не попереджають. Протягом майже години працівники муніципального відділу та патрульні поліцейські роздали більше 50 повідомлень про порушення правил паркування. Згідно внесених цих змін, які внесли до закону, ми маємо право притягувати до відповідальності особу, на яку зареєстрований транспортний засіб. То і можемо притягувати його без його участі. Тобто стоїть транспортний засіб з порушенням вимог, ми пишемо повідомлення йому, що його буде притягнуто до відповідальності. Залишаються реквізити, доставити, а і протягом доби направляється йому за адресою постанова. Якщо водії порушують правила зупинки стоянки, то за це вони можуть понести адміністративну відповідальність, за яку передбачено штраф розміром 255 гривень. Якщо ж автомобіль суттєво перешкоджає іншим учасникам дорожнього руху, то штраф за це більший – 510 гривень. Закон про зміни у сфері паркування набув чинності 27 вересня минулого року. За словами начальника відділу контролю з паркування Ужгородської міськради Володимира Пугачова, штрафувати порушників відповідно до змін у законі почнуть після отримання доступу до бази водіїв. Трьох закарпатців, які шукали металобрухт на звалищі у Львівській області, засипало сміттям. Двоє змогли самостійно вибратись, один загинув. Про це повідомила речниця Нацполіції Львівської області Світлана Добровольська. За її словами, трапилося це 4 квітня близько 17 години. Раптово сміття впало на них. Двоє з них вибралися самотужки. Коли вже витягнули третього, він був без ознак життя. За фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Це умисне вбивство з позначкою «нещасний випадок». На даний час встановлюються усі обставини події, призначені експертизи. Про конституційну реформу говорили сьогодні в Ужгороді учасники Міжнародного центру перспективних досліджень та юристи. Експертка із правових питань Катерина Москаленко повідомила, в обласному центрі проводять перший із чотирьох запланованих регіональних круглих столів на цю тему. Зустріч відбулася о 12-й годині на юридичному факультеті Ужгородського національного університету. Там обговорили тему механізмів прийняття нової конституції.
Така конституція буде легітимною лише у випадку її інклюзивності, тобто залучення громадян до обговорення процесу прийняття нової конституції. Протягом останніх десятиліть конституція України змінювалася неодноразово, однак все рівно існують питання, які залишилися невирішеними. Це дуалізм влади, це децентралізація влади. У нас дуже часто відбувається експертне обговорення не тільки в Києві, а й регіональні заходи. В рамках саме цього проекту Ужгород – це перше місто, в якому ми обговорюємо наше дослідження. Дослідження має назву «Інклюзивна та легітимна конституційна реформа. Вибір процесу». Автори проаналізували світовий досвід, зокрема, конституційні зміни в Польщі та Боснії і Герцеговині, а також наміри політиків змінювати головний документ України та залученість до цього процесу громадян. Наша конституція діюча 96-го року вже досить старенька з точки зору інформаційного суспільства і нинішнього технологічного укладу. У нас не вирішено питання установчої влади, що і показала історія референдумом про зміни в конституції, коли вносилося зменшення кількості депутатів і двопалатний парламент. Це була унікальна історія, коли Верховна Рада під впливом внутрішньополітичної кон'юнктури і замовлення тих олігархічних груп, які стоять за так званими політичними фракціями, відмовилася імплементувати результати всенародного референдуму. Ця проблема і на нині не вирішена. Я хочу подивитися, як справиться з нею любий новий президент. Це обговорення зараз дуже актуальне, дивлячись не тільки на президентські вибори, дивлячись на те, що у нас вже стільки років у нас є наша конституція, стільки разів вона вже змінилася. Факт того, що треба включити громадські організації в ці обговорення, цей процес, як він зараз відбувається, це, я думаю, це без питань. Ми не будемо концентруватися специфічно на другому турі, але вважається, будь-хто виграє, будь-хто, який у нас буде майбутній президент, проблема так і так залишається, незалежно від того, хто виграє, які у нього пріоритети будуть, тому що говоримо чесно, Конституція України – це є наш основний закон, це завжди є перший пріоритет. Велозаїзд для дітей із квестом та вікториною відбудеться в селі Кам'яниця Ужгородського району 7 квітня. Організовують його громадська організація «Щасливі діти» та учасники проекту «Вільний простір». Розпочнеться захід о 13-й годині. Збори учасників відбудуться біля клубу на вулиці Ужанській у Кам'яниці, розповіла співорганізаторка Людмила Сюзева. За її словами, діти до 10 років мають бути в супроводі батьків. Участь у велозаїзді безкоштовна. Його мета – згуртувати і залучити до такого якісного, активного, культурно-пізнавального, екопросвітницького дозвілля. Учасники будуть для того, щоб роздобути карту маршруту, будуть брати участь у вікторині таємниці Кам'яниці. Крім того, вони зустрінуться із Києвим монстром, який їх буде чекати на шляху. І знову ж таки він організує для них чимало різних випробувань. Буде і естафета стартування з місця «Супергерої рятують планету». Крім того, на учасників чекає лісовий квест, де вони будуть чекати скарби лісу. Такими були новини на цей час. Наступний випуск о 20:30.